на хвилинку, щоб зробили інтерв'ю. Прогулююсь по широкому двору. Вирішив подивитися, який він став. Після багатьох років тому, ну, скажімо так. আমরা ডয়েশে ব্যাংকে গেলাম না, змінився на цій вулиці. Мені здається, що в Берліні німців менше, ніж іноземців. Вони десь роз'їжджались, мабуть, по передмісті. Тут одні іноземці. Так, трошки зніму, щоб бачив. Берлін. Такий, як він є. Конкретніше Шарлоттенбург. Все по євро. Ай, не ойре. Такі полуничка. А чим тут полуничка? На 3 євро. 3 євро. Драйлери. Магазинчик видан. Ну и все, кадрепедень. Кому еще треба? Народ відпочиває культурно, в основному люди похилого віку, непохило працюють. Так, кафійок випивають люди похилого віку, майже всі, ну не майже всі, такі домохазяйки. Не знаю, що там знімається, не знімається, ми трошки знімаємо. Просто Берлін, Шарлоттенбург. Трошки втомились, зараз поїдемо на С-бан. Все, поки що на цьому все. Музичка, народ заробляє. Як може на прожиття? Якось так. Нас підтримує. Маю залу фірби України. Для України. Що? Кладемо пізніше. Так,
знімаю. Не знаю, все тут хожу, невідомо де. Не дишу. Магазинчик такий. З цінами не дешевле. Якось так. Скупляю, але не дару не тримаю. Скажем так. Скажем так. Дуже дорого. 20% скидка. Поки що не говорить ніхто, що знімати заборонено, тому знімаю. Кольори. 80 євро штанішки. Ні, ці штанішки. Ціна де тут? Ціна. О, не бачу. Ціна. Так, щоб розуміли ціни. 60 лири. Ціна 44. 60 лири. Ну, щоб зрозуміли. Ну, так, щоб ми зрозуміли. Штат. Чи сюди прийтися. Ніхто не зупиняє, не говорить, що не можна. І все, да. 30 євро. Нравиться швира. Зараз виходимо. Це в надзвичайному магазині. Штанці впали. Ось так. 20%. Ай, кавдин ап. 49 євро. Обід 49. Ось так. Шукаємо вихід. Оце такі штанішки, нічого. Ну, ціна 80 євро. Іскусственне. Йдемо далі. Ну, я... Короче, штать. Идем далее. Чёрный маркет. Тут, мабуть, не можно снимать. Ну, я ж німецькою не говорю, тому трошки познімаю, поки не заборонено. А до того часу будемо дивитися. Чурок. Ну, дешево, 15-20 євро. Тобто недорого, але... І не зовсім, щоб дешево. Обувка. Зараз подивимось. Чому тут обувка? Якщо щось дешеве буде, то купимо. Ну, якось так. Загальне враження. Людей тут купимо. Просто. Мочусь. Достану.
там, ми туди не дійшли. Видніються прапори, серед них українські. Тобто вони підтримують і підтримують. Як зможу, так і поїду. Ось там. Серед європейських, німецьких. Тут маємо шведський прапор і український. Прапор, що там, не дійшла я туди, що там за центр знаходиться. Ну так, натомилися, їдемо на місце нашого перебування. Як би гарно не було, як кажуть, все добре, дома краще. Тому якось так. Але не думалось, не гадалось, як побували у Берліні і в Німеччині. Спустя год, як то кажуть. Не можу сказати, щоб особливо змінився чи вразив. Ну, я ж повторюю, наголошую, що змінився континент. Таке враження, що німців тут дуже мало в Берліні. Ну, там, де я бувала до цього часу. Якось так. Але при міських районах, таких облаштованих, там навпаки. Тому якось так. Ми в гостях. Дуже дякуємо їм за підтримку простих українців. Для нас це дуже важливо. Ну, якщо не торкатись там верхівки політичні і так далі, для нас простих це дуже і дуже велика підтримка. Дома нас так не підтримують, треба відзначити.